Великий звіт збирає у Сумах депутатів місцевих рад. За підсумками виборів 2020 року від партії «Слуга народу» в обласну та районні ради на Сумщині були обрані 365 депутатів. Серед них Віталій Калініченко – абсолютно нова людина в політиці, але добре знана на своєму окрузі у Сумському районі. Аграрій, чиє підприємство «Батьківщина» у Великій Рибиці працює наче годинник, рік тому був підтриманий людьми на виборах до обласної ради. Відтоді кількість проєктів, що реалізуються за його ініціативи, б'є рекорди. Рік був тяжкий, але все ми подолали, всі перешкоди, і зроблено дуже багато. Було відкрито 2 стадіони, один в Великій Рибиці, другий в Лебедині. Потім зроблено перевезений садочок був із школу мою рідну, яку я закінчував. Зроблено клас англійської мови. Також і за мої ініціативи було зроблено близько там 15 кілометрів доріг. Приблизно до 40 мільйонів по моїй ініціативі. Так що працюємо, а на наступний рік, я думаю, ми повинні зробити ще більше. Автошляхи Осоївка, Сінне, Грунівка, дорога до села Великий Прикіл, дороги Храпівщина, Могриця та Куянівка, Супрунівка, Тучне. А ще заасфальтовані вулиці в Миропіллі і Великій Рибиці. Понад 15 років родина Калініченків вкладає кошти у розбудову своєї громади. Тепер, говорить Віталій Калініченко, як обласний депутат має більше можливостей і більше відповідальності перед людьми. За рік намагався охопити усі сфери – від ремонту доріг до оснащення садочків і ФАПів. На території Великорибицької школи було відкрито дитячий ігровий майданчик із м'яким покриттям. У дитячому садочку, який перевели у приміщення школи, після капітального ремонту облаштували ігрову кімнату з меблями, іграшками, інтерактивною дошкою. А в школі відкрили новий лінгафонний кабінет, де кожен учень має власне робоче місце та ноутбук. Саме Віталій Калініченко першим відгукнувся на прохання обласного онкодиспансеру допомогти з придбанням лінійного прискорювача. Заклад отримав від депутата 800 тисяч гривень. Розвитку спорту в сільських територіях – особлива увага. Два мультифункціональні спортивні майданчики зі штучним покриттям у Лебедині і Великій Рибиці – справжня гордість громад. Вже відкрито секції боксу і футболу, придбано обладнання для Краснопільської ДЮСШ і боксерів Хотінської ОТГ. Укомплектовано залу для дзюдо. Попереду створення студії сучасного танцю і оновлення занедбаного стадіону. Теж буду робити увагу, приділяти спорту. Так що вже домовлені, усні є домовленості по реконструкції стадіону «Колос» у Краснопіллі. Там буде шедевр. Повністю буде реконструкція, збільшені, участок буде збільшений, так що буде біатлонна доріжка, буде біатлонний тир буде. Тобто через року можу прозвітувати по проєкту. Силами родини Калініченків у Великій Рибиці будується храм на честь святителя Миколая, а в Сумах за підтримки депутата буде реконструйовано Воскресенський храм – найстарішу кам'яну споруду міста. У планах на 2022 – реалізація президентської програми «Нове село», розвиток зеленого туризму, проведення другого масштабного фестивалю української пісні «Калиновий фест», започаткованого Віталієм Калініченком цього року, і створення гірськолижного спуску на території Миропільської селищної громади. За підтримки влади дякувати президенту Зеленському, що він привів нових молодих людей, які здатні працювати, яких є напор і розвивати свою країну. Всі програми президента «Земмолодіжка» все я виконую і на моєму окрузі все працює. Віталій Калініченко впевнений, якщо є бажання працювати для людей, а ще вміння комунікувати з бізнесом і владою та рішучість до позитивних змін, то звітувати перед виборцями буде не соромно. Попри велику кількість реалізованих за рік проєктів, обласний депутат обіцяє громадам Сумського району ще більшу кількість перетворень, які обов'язково будуть здійснені. Бо за кожне своє слово звик відповідати конкретними діями.